З великою любові у родині Марії та Дмитра Половців народився хлопчик. З ранніх років Іванко мав надзвичайні здібності, а вірним другом був вовчення. Його життя оповите легендами, і одну з них розповідає Марія Морозенка у своїй книзі «Іван Сірко. Великий характерник». Хто ж такий Іван Сірко? Легендарна та знакова постать в українській історії, відомий кошовий отаман, який не програв жодної битви. Серед запорожців ходили чутки про його особливий дар характерництва. В цій книзі автор по-особливому описує дитячі та юнацькі роки Івана Половця, життя тодішніх українців, їхні радощі, жалі, турботи. Герой книги долає безліч перешкод, проходить важкі іспити, щоб стати на службу до козаків. Які ж випробування чекали на Івана у характерників? Як і чому він отримав прізвисько Сірко? Повість закінчується словами: Іван Сірко, благословенний рукою волхвині, помчав на Січ. Але це не кінець пригод. Це лише перша книга про великого характерника. Якщо ви зацікавилися долею славетного козака, обов'язково прочитайте цю цікаву книгу.